88 днів пекла. У світ вийшов комікс, героєм якого став дніпровський волонтер Ігор Талалай. Мальовану книжку створив пуліцерівський лауреат, канадець Ентоні Дель Коль. У коміксі історія волонтера, який 3 місяці провів у російському полоні. Навесні Ігор евакуював людей з Маріуполя. Під час однієї з поїздок окупанти затримали Ігоря на блокпосту і відправили на фільтрацію. А потім були катівні, допити, побиття та оленівка. У полоні волонтер провів 88 днів. 88 днів у нелюдських умовах. 88 днів мордувань. Тепер дізнатися про історію дніпровського волонтера може кожен. Комікс є у вільному доступі. Мабуть, собака відчуває себе краще, якщо чесно. Ну, ти не відчуваєш себе людиною взагалі. Це постійне відчуття провини за щось, за те, що ти нічого не зробив. Постійне відчуття страху, моральний тиск, фізичний постійний тиск, голодування.